Так, друзі, всім привіт. Я записую зараз таке відео, тому що кожне відео, кожен цей мій щоденник, там, де я пишу свої думки, він мене наближує ближче до своєї суті, до різних усвідомлень. І, можливо, ці усвідомлення теж комусь допоможуть. В якому плані? Та людина, якою я зараз є для себе, так, а я можу сама відчути так, яка я є, от тільки я це відчуваю, це зовсім інша людина, ніж та, яка була 8 років тому. І що символічно, саме вісімка мене веде по житті, і саме 8 років, коли я переїхала в Польщу, якраз в 14-му році почалася війна на Донбасі, в мене почався етап якоїсь трансформації, пізнання, саморозвитку, розуміння себе. І все це посприяло цьому всьому теж імміграція Польщі, коли я відірвалася від звичного оточення і потім вже почала розуміти, що ми можемо жити всюди, що це були лише прив'язки, звісно, нас завжди будуть тягнути на рідну землю, але багато-багато усвідомлень прийшло. І нерідко кожен з нас ставить собі питання, так, не може розібратися з собою, ставить собі запитання, чому так в житті є, чому я такий, мені не виходить, так, зараз все кину і буду там займатися чимось іншим, а всі такі успішні. Тобто нерідко ми себе самі з'їдаємо цими запитаннями, ми стаємо злі, так, нам здається, психологи можуть в цьому випадку рятувати, але я пропоную нам зараз заглянути глибше в проблему ось цю всю психології, нерозуміння ось цього, цих всіх залежностей, такого самоїдства, так скажемо. Звідки береться це все? Береться це все з набагато глибшого. З того, що ми кладемо собі в своє тіло. Тому що ми, по-перше, не розуміємо, як це може впливати на біохімію нашого тіла, на наші клітини, як наше тіло на це реагує, і як під впливом тих речовин, які потрапляють в наш організм, починає функціонувати мозок. І саме через те, що щось впливає на нас зсередини, так, на наш мозок, наше тіло, відповідно змінюються наші реакції. Тобто ми починаємо бути злі, ми починаємо злитися, в нас якась така, змінюється одразу настрій, так? Оцей настрій, він, по суті, не має змінюватись, тобто не має бути у тих перепадів настрою, агресивність, потім якась така спокійність, так? По суті, ми завжди маємо бути спокійні, там собі жити, щось робити. А що ж таке на нас всіх впливає? Проблема набагато глибше. Це їжа, так? І щоб це усвідомити, це дуже важко усвідомити, тому що їжа в нашому житті, добра, хороша, вона стала вже звичкою. І перелаштувати себе, коли тебе так навчили, коли навколо всі так живуть, дуже важко. Може нам допомогти якась така сильна мотивація бути успішними, реалізованими, позбутися зайвих кілограмів, помолодшати, мати гарніший вигляд свого тіла. Так? І коли ви, наприклад, дивитесь на себе, які ви були там і які стали, вас це може мотивувати бути кращими, так? А щоб це спрацювало, потрібно змінювати поступово, звісно, не через заборони, це теж була моя помилка, але поступово змінювати свої харчові вподобання. Коли ви зміните, коли ви не будете заборонювати, а коли ви будете експериментувати і розуміти, як це впливає. Наприклад, ми знаємо, що сіль, цукор і мука – це є біла смерть, так? Це залежність, так? Тому що чим більше ми солимо їжу, тим більше нам хочеться. Мука, вона є всюди, в печиві, в солодощах, в хлібі. Це, так скажемо, вбивця нашого мозку, запускає процеси старіння. Просто коли ця речовина потрапляє у наш кишківник, то тобто починає відбуватися запалення внутрішніх стінок нашого кишечника і просто змінюватися от вся наша внутрішнє, наше самовідчуття, ми це можемо відчувати на такому тілесному, так, духовному рівні, змінюється наша енергія, так, наше відчуття цього світу. Так само цукор, ви знаєте, так, суха шкіра, зморшки, йде вимивання кальцію, тобто повністю, це теж, тобто,
ну, коли ми його вживаємо, так, в нас емоції, ейфорія, якби ми відчуваємо, що, що приходить якесь щастя, але воно знову ж таки одразу зникає. Так? Нам таке не потрібно, нам потрібно, щоб це відчуття щастя було постійним, тривким, щоб ми не були залежні від якихось зовнішніх впливів. Але ми, якщо хоча б почнемо це усвідомлювати, так, як це на нас впливає, що нашим клітинам, наші клітини, вони живі, їм потрібна жива їжа, так? Їм потрібна їжа, ну, звісно, не завжди так є можливість там знайти такі безГМО салати, там фрукти і так далі, принаймні старатися, так? Старатися споживати більше цієї сирої їжі. Якщо дуже сильно хочеться цієї поганої, то теж дозволяти собі, але розуміти наслідки, так, що і будуть наслідки для нашого організму в вигляді набриків, в вигляді зайвих кілограмів, в вигляді поганого самопочуття, незадоволеності, нереалізованості. Ми повинні просто розуміти, якщо ми це робимо, що нас чекає. Звісно, нам приємно дивитися на нас в дзеркалі, коли ми гарні, стрункі, успішні, і це наша мотивація. Але, знову ж таки, в тому плані краще йти, так скажемо, краще йти поступово, але результативно, ніж поспішати. Це з свого досвіду я кажу. І слухати себе, слухати своє тіло, слухати, чого ви хочете. Тому що якщо ви підете від заборони, тобто одразу ваша психіка, вона почне бунтуватися. Тобто вона, от тільки ви собі сказали, це не можна їсти, чим більше ви забороняєте, все, рука тягнеться це з'їсти, правда? Як з таким боротися? Просто розумієте, ну не хочу. Тобто йдіть через відчуття, ну я не хочу. Тобто я вже награвся, мені вже це надоїло. Знаєте, як ми там їмо там піцу, ще щось і все. І нам, по суті, вже і не хочеться, нам вже це проїлося. Отак має бути. Але цей процес, він надто глибокий. Звісно, такі знання, я не кажу відкритий доступ, я кажу на своїх там, відповідаючи на питання в чатах, в своєму курсі, на якихось онлайн-зустрічах, щоб людині донести цю інформацію в таким доступним чином. Але ми повинні розуміти наслідки. Якщо дуже хочеться, то, звісно, дозволити собі, щоб просто відчути, як це увійшло в нас, як вийшло. І відчути, як наше тіло, от воно очищується, як воно буде, яким воно буде, коли ми з'їмо щось погане, як воно буде реагувати. Так, ви одразу відчуєте різницю, коли ви там харчуєтесь там більш здоровою живою їжею і почнете їсти щось таке більш таке, що занижує вібрації, так, то ви відчуєте, наскільки це впливає на все. На сприйняття світу, на контакт з собою, на стосунки з іншими людьми, на ваш рівень енергії. Ви почнете відчувати, що у вас тут не боліли ноги, раптом почали боліти. А хребет не болів, почав боліти. Так, зморщок не було, почали з'являтись. Зайвих кілограмів відкладень жирових не було, почали з'являтися. Звісно, ми собі теж можемо допомагати спортом, ходити багато, рухатися, там, присідати, віджиматися, качати прес. Але оце все вдосконалення, розуміння себе, розуміння тої правди, воно йде в комплексі з нашою душею. Душа плюс тіло. Так, не можна лише тіло чи лише душу. Ми йдемо в комплексі, ми усвідомлюємо. От завжди тепер я керуюся таким правилом, що треба усвідомлювати. Не потрібно забороняти. І не потрібно сліпо слухати всіх і просто так робити по інструкції, бо хтось так придумав. Виберіть свій шлях, свої експерименти, просто знайте, що є така інформація, і просто застосовуйте її. Але під свій тип енергії, під свій тип характеру. Ось що важливо. Ну і все. Напевно, розказала те, що хотіла, своє усвідомлення. Такі відео теж допомагають мені, і я вам теж раджу. Напевно, може завести блог, ділитися, тому що коли ви проговорюєте, навіть коли я вчу іноземну мову, я це усвідомлюю більше. Коли я пишу, я теж усвідомлюю. Тому мої інструменти –
це є говоріння і письмо. Через це йде наша зміна, так, наше усвідомлення, як це все працює. Саме тому я пишу книги і записую відео. Щоб це слухала моя донька, коли вона виросте, щоб вона, так скажемо, просто слухала себе, так, щоб в неї був досвід іншої людини, щоб вона не загубилася серед того виру інформації, не втратила себе. Це найважливіше. Все, дякую вам за увагу і ще почуємося. Па-па!